Сьогодні міжнародний день проти катувань. Ми зібралися для того, щоб наголосити на тому, що катування в міліції, в місцях позбавлення волі в Україні – системне явище. Незважаючи на очевидні ознаки катування, незважаючи на очевидні ознаки порушень прав людини, прокуратура не реагує належним чином на порушення прав людини. І про це свідчить пілотне рішення Європейського суду «Каверзін проти України», в якому зазначено, що катування і відсутність ефективного розслідування з боку прокуратури є системним порушенням Європейської конвенції і, власне, статті 3 Європейської конвенції в контексті процесуальному аспекті, в контексті відсутності ефективного розслідування з боку прокуратури. І на нашу думку, це є дуже небезпечно для України, тому що тенденція до збільшення фактів незаконного насилля в міліції з кожним роком зростає. Наприклад, за даними соціологічних досліджень, які проводив Харківський інститут соціальних досліджень спільно з Харківською правозахисною групою, жертвами незаконного насилля тільки в 2011 році, тільки в міліції стали майже мільйон українців. І це, ми вважаємо, загроза національної безпеки України. Тому ми прийшли сюди для того, щоб наголосити на тому, що в Україні має існувати незалежний інститут розслідування фактів незаконного насилля. І, власне, прокуратура, на жаль, не виконує свої функції в цьому контексті.